Більше 100 днів пройшло із моменту відкриття сільпо у Мукачеві. Що ж, пора підбивати підсумки. Що кажуть люди про роботу супермаркета, асортимент товарів, ціни? Про це все розпитали місцевих жителів. Дуже гарний магазин. Асортимент такий, що в Мукачеві такого ми не зустрічали ніколи. І ніде в області навіть такого нема. Так що ми дуже раді, що відкрився цей магазин. Приємно там зайти, є ціна тижня, можна деколи купити щось по дешевці. На гарному рівні. Я думаю, що в нас у місті нема такого, як сільпо. Любиться. По крайній мірі, в нашому місті більше таких магазинів нема, щоб ми могли там і молочко купити, і такі продукти, і овочі. Подобається, особливо коли скидки є. Ну, асортимент вибору хороший. Подобається обслуговування і багатий асортимент різних продуктів. Так що я дуже задоволена. На кінець у нас є вибір. І нема такої, щоб було монополії, а різні продукти. Нагадаємо, сільпо у Мукачеві відкрили 5 липня. Працює супермаркет щоденно із 8 ранку до 22 вечора. Місцеві кажуть, покупки зазвичай роблять саме у цьому магазині. Влаштовує все – від обслуговування до асортименту. Мукачевці діляться, нарешті мають вибір, де можуть купити якісні продукти. Однак до відкриття супермаркету було чимало перешкод від міської влади. Від встановлення обмежувачів до заборони проведення земляних робіт. Та після розголосу та звернення до антикорупційних органів дозволи на роботу на вулиці Федорова супермаркет таки отримав. І працює успішно.